I mean, I have a blog and I use the internet and all those kinds of things, but я маю свій блог, і я використовую інтернет, але я ніколи не завантажую музику чи ще щось. Мій секретар завантажує фільми, і я спробував з'ясувати, як це робиться, але досі цього не зрозумів. Якось я зустрічався з китайським послом в іншому кінці світу, і його син завантажував все на світі. І, напевно, він використовував цей безкоштовний сайт в Україні. Але це світ, в якому я не дуже орієнтуюся. Я знаю, що автори мають права і так далі. І в термінах закону і порядку, напевно, кожен має право заробляти на тому, що виробляє. Будь це музика чи щось інше. Але це для мене завжди були речі невідомі. Ну, як я особисто ставлюся, це... Я ставлюся так, як закон ставиться, тому що ви розумієте, за кожною цією справою, чи це музика, чи це якийсь твір пісенний, чи це якийсь фільм, чи ще... Перед всім автори, ті люди, які присвятилися, вони мають, скажімо, з того мати якийсь профіль, да? Чи авторські права викупити, чи хто. І для того, якщо хтось хоче чесно поступити, він легально закуповує. Да? А тут фактично це через інтернет проходить кража. Ну, знову ж таки, я дивлюся з точки зору християнської моралі на ці речі. Тож всяка крадіж є гріхом. Якщо, наприклад, ми бачимо і кваліфікуємо такого типу якісь піратські засоби, які поширюються між нами, ну це є певним моральним злом. Проблема є та, що в нашій державі немає культури захисту інтелектуальної власності. Ну, питання не лише піратства, але теж і плагіату є дуже поширене. І часами навіть немає чутливості суспільства до тих всіх проблем. Хоча я би хотів, скажімо, застерегти від надмірної політизації цього питання. Тому що ми бачимо, що сьогодні соціальні мережі є важливим проявом громадянського суспільства. І дуже часто, коли та чи інша влада намагається обмежувати права і свободи своїх громадян, тепер вони це намагаються робити, обмежуючи ті чи інші можливості соціальних мереж. Скажімо, це от на прикладі Китаю, який є класичним прикладом такої, я би сказав, тоталітарної модерної системи. І тому, з одного боку, я би дуже не хотів, щоб інтернет справді міг шкодити моральному житті людей, але з іншого боку, дуже важливо, щоб хтось під прикриттям відстоювання тих чи інших моральних принципів в інтернеті не обмежував права і свободи своїх громадян.